Роман за кермом уже 10 років. Не приховує, було і таке, що їздив на підпитку. Тепер розуміє, добре, що в тій ситуації ніхто не постраждав. Розуміє, що це неправомірне дія. Стараюсь планувати зарані, і тому виїжджати на таксі, або виїжджати на таксі, залишати машину вдома. А пані Юлія називає себе тверезим водієм. Вона не зловживає за кермом, вважає це злочином, за який треба суворо карати. Мені здається, треба права пожизненно забирати, а не так, що там на срок какой-то. Є водители неадекватные. Особенно я от хоть и сама женщина, но я женщин боюсь очень сильно. Просто сколько раз сталкивалась, это я не знаю, за що там права куплені, не куплені, подарені. Та на такому регулярно ловлять порушників. Від початку року затримали 69 водіїв, які хильнули зайвого перед тим, як сісти за кермо. 1,4. Який результат? 4,5 проміли – це рекордна кількість алкоголю в крові, яку зафіксували патрульні у Маріуполі. Така цифра може з'явитися на драгері, якщо випити десь 2 пляшки віскі. Показник у 5 проміли – це вже коматозний стан. Якщо ви настільки перебрали зі спиртним, то за кермо можна сісти щонайменше через 30 годин після гучного застілля. Покарання нетверезим водіям обирає суд. Штраф сягає 10 200 гривень плюс позбавлення права керування судом строком на 1 рік. Якщо ж водій повторно сідає за кермо, вже маючи рішення суду, штраф сягає 20 400 гривень та позбавлення права керуванням строком до 3 років або ж адміністративний арешт. Та патрульні наголошують, гроші та права – це дрібниці. Поїздки під шофе можуть скінчитися трагедією як для водія, так і для тих, хто трапиться йому на шляху. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, Артем Карабецький, телеканал Донбас.